За неправильно оформлених працівників 2,5 мільйони штрафу отримало підприємство з пошиття взуття у Хмельницькому. Відповідну постанову винесли працівники управління Держпраці в області. Про те, як сприяють штрафи, а можливо інші заходи детінізації зайнятості, поспілкуємось у темі дня з начальником відділу організаційно-аналітичного забезпечення управління Держпраці Віталієм Роздорожним. Вітаю. Добрий вечір усім. Ми з Оксаною Фіновською працюємо для вас наживо. Долучайтесь. Пане Віталію, отож, Хмельницьке підприємство з пошиття взуття оштрафували на 2,5 мільйони гривень за те, що виявили 23 працівники, з якими укладено цивільно-правові угоди замість трудових. Це настільки серйозне порушення? Ну, дійсно, порушення серйозне, і воно несе небезпеку не тільки для найманих працівників, яких праця яких використовувалася без офіційного працевлаштування, а шляхом підміни трудових відносин договорами цивільно-правового характеру, а й в цілому для держави, оскільки не сплачуються податки, єдиний соціальний внесок із заробітної плати і так далі. Тобто суспільна небезпека цих порушень є великою, і в зв'язку з цим і були запроваджені фінансові санкції, їхні розміри вражаючі. Як ви знаєте, це 30 мінімальних заробітних плат за кожного працівника, відносно якого допускалось таке порушення. Скажіть, а коли б виявили, що з цими працівниками жодних угод не укладено, тоді які були б штрафи? Абсолютно такі самі штрафи, якщо відносини взагалі не були оформлені. Тобто ми говоримо, ми не втручаємося в ході своїх контрольних заходів в цивільні відносини. Справа в чому? В конкретно цьому випадку сталася така ситуація, що до певного часу працівники виконували роботи по трудових договорах. Потім роботодавець, прислухавшись порад псевдоюристів, вирішив зекономити на податках, знову ж таки, мінімізувати свої витрати загальнообов'язкові, які мають надходити до державного бюджету. І оформив тих людей, які були по трудових договорах, на цивільно-правові. При цьому самі працівники, це працівники, вони навіть і не знали, що їх до кінця перевели, оскільки їх одним розчерком пера, наказом просто перевели на цивільно-правові договори, хоча фактично вони як виконували роботу, як наймані працівники, так і продовжують до даного часу виконувати таку роботу. Тобто в цих договорах не вимагалось навіть особистих підписів працівників? Як такі договори були укладені, але працівники не розуміли і значення цих договорів як таких. Угу. А для працівника, зрозуміло, яка користь для роботодавця, а для працівника, от яка різниця, трудова чи цивільно-правова угода? Звичайно, цивільно-правова угода передбачає наявність двох рівних сторін. Тобто працівник – це одна сторона, не працівник, а говоримо там, якщо це договір, можливо, бути підряду або договір надання послуг, це одна сторона договору і інша сторона, яка надає їй певний обсяг робіт або певне замовлення на виготовлення чогось або здійснення певних дій. Тут дві сторони. Якщо ми говоримо про трудові відносини, то це має бути роботодавець, це може бути фізична особа-підприємець, або ж це може бути юридична особа, тобто там приватне підприємство, якесь товариство і так далі. Тобто фактично це має бути роботодавець і найманий працівник. І між ними є відносини в тому плані, що працівник підлягає правилам внутрішнього трудового розпорядку по трудовому договору. Тобто він має приходити в певні години, виконувати певні роботи на обладнанні і за вказівкою роботодавця. Може нести при цьому працівник ще й відповідальність матеріальну, якщо якось вчинить, або дисциплінарну і так далі. Якщо ми говоримо про цивільно-правові договори, то в такому випадку відповідальність прописується в самому договорі, і потім в судовому порядку ці всі спори вирішуються. Тобто відносини зовсім іншого характеру. Але вони на користь, виходить, працівника, чи найманого працівника, чи ні? В чому втрачає? Слід сказати, що відрахування, як із заробітної, відсоток відрахувань, як із заробітної плати, так і по цивільно-правому договору, він абсолютно однаковий. Тобто відсотки однакові. Але якщо по зарплаті, то там є мінімальний розмір заробітної плати, є міжпосадові, міжкваліфікаційні співвідношення. А якщо ми говоримо про цивільний договір, то в цивільному договорі може бути прописана сума набагато менша, ніж мінімальна заробітна плата. Тобто, здебільшого,
більшого може бути формально там навіть і 100 гривень за ту саму роботу, яку працівник фактично виконує як на мінімальну заробітну плату. Тобто різниця виходить, що на сьогоднішній день працівник може і не відчути змін, але це позначиться потім на пенсії? Так, звичайно, це може вплинути в подальшому на пенсію. Є ризик того, якщо працівник, ну, скажімо так, взагалі працює неоформлений, ризик того, що він не отримає заробітну плату свою. І, звичайно, якщо ми говоримо про страховий стаж, то це, якщо працівник захворіє, скажімо так, він лікарняний по цивільно-правовому договору не отримує, оскільки він внески має самостійно сплачувати по цьому договору. І також, ну, якщо бувають випадки і нещасні випадки трапляються, також тут гарантій по цивільно-правовому договору немає, оскільки немає працівника, застрахованої особи саме по соціальній сфері. І ми говорили щойно про штраф у розмірі 30 мінімальних зарплат. Такий же штраф у розмірі 30 мінімальних зарплат роботодавці ризикують отримати і в наступних випадках. Давайте подивимось. Ви використовуєте незадекларовану працю, якщо не оформили трудовий договір із працівником і не повідомили про найм працівника до Державної фіскальної служби. Офіційно виплачуєте лише частину заробітної плати, а решту – у конверті. Штраф в обох випадках у розмірі 30 мінімальних зарплат. Це так, чи, можливо, хочете ще доповнити цю інформацію? Ну, дійсно, у разі використання праці неоформленого працівника штрафні санкції 30 мінімальних заробітних плат. Тобто, у випадку перегляду розміру мінімальної заробітної плати штрафи будуть перераховані. На даний час це 111 690 гривень за кожного працівника, який працює без офіційного працевлаштування, які були виявлені в ході контрольних заходів управління Держпраці. Ну, я хотів би сказати, що не тільки наше управління наділено повноваженнями контрольними, є ще орган не місцевого самоврядування, і хочу сказати, що на даний час в управлінні працює 25 інспекторів праці, в управлінні Держпраці Хмельницької області, а загалом в органах місцевого самоврядування Хмельницької області вже є 34 інспектора, які мають аналогічні повноваження, і керівники органів місцевого самоврядування мають право, так само, як і керівництво управління Держпраці, накладати санкції, про які ми щойно згадували. А скажіть, пане Віталію, от інспектори, про яких ви щойно сказали, і працівники Держпраці можуть отак коли завгодно прийти на підприємство, виявити порушення і оштрафувати на кілька сот тисяч гривень або навіть на кілька мільйонів? Звичайно, що ні. Всі контрольні заходи, які проводяться управлінням, вони проводяться при наявності правових підстав. Тобто, це може бути в першу чергу це звернення самого працівника, який, ну, дізнався або знає про це давно вже, але вирішив звернутися до управління про те, що він працює без офіційного працевлаштування. Це по-перше. Крім того, це може бути інформація, яка надходить з правоохоронних органів, можливо, доручення суду, постанова суду про те, щоб провести певний контрольний захід. Також це дані, статистичні дані, а також їх невідповідність тим надходженням, які видно в Державній фіскальній службі, і дані Пенсійного фонду звітні також. Тобто список доволі обширний, але щодо неоформлених трудових відносин, порядок проведення контрольних заходів передбачає, що він, цей перелік, є невичерпний. Тобто по неоформлених трудових відносинах може бути використана будь-яка інформація, якщо є обґрунтовані підстави вважати, що використовується в конкретного роботодавця праця конкретних людей без офіційного працевлаштування. Добре. Моя колега Ірина Аріон працювала з робочою групою працівників управління Держпраці, фіскальної служби та Пенсійного фонду області, відвідали торгівельні точки на вулиці Інститутській у Хмельницькому. Давайте подивимось. На вулиці Інститутській у Хмельницькому десятки кіосків та кафетеріїв. Нині до кожного з них заходять люди з листівками. Роз'яснюють, що ж загрожує власникам, якщо на них працюють неофіційно. У нас представники тут з управління Держпраці, з Пенсійного фонду, з органів ДФС, органів місцевого самоврядування. Ми проводимо роботу щодо оформлення трудових відносин. Роздаємо такі, будь ласка, пам'яточки. Продавчиня Галина Корчевна каже, вчора ще стажувалася. Я буквально перший день. Тому що я і зразу ж оформляли мене на роботу. Я стажувалася вчора останній день і прийняла магазин.
Валерія Погоріла виходить слідом за інспекторами. Жінка каже, працює неофіційно, тому хоче дізнатися, як вплинути на роботодавця. Буду звертатися, щоб все-таки оформили. А інакше скажу, що якщо не оформити, то заплатите штраф. Можливо, це якось їх спонукає. Скажу, наступний раз я буду працювати, до мене підійдуть, і я тоді вже надам ваші координати. На пенсію рано чи пізно піду. Потрібно зараз могла б оформити, скажімо, чи субсидію. У мене троє дітей. Можливо, у мене зарплата не така велика, можливо, якісь додаткові соціальні виплати. У цьому кіоску продавчиня Олена Кляшторна працює 5 років. Працює на мінімальну зарплату, так як і всі, напевно. Що вас влаштовує мінімальна зарплата? А що робити? А де більше платять? З оформленням. А у цьому кафе ні власника, ні офіційного працівника немає. Ви працевлаштований чи ні? Це мій син тут працює, він поїхав до товарини, зараз буде. То ви, виходить, підміняєте, да, свого сина? Так, да, він зараз буде. А, він зараз буде відійшов, так? Так. Ви почитаєте ваші приготовки? Якщо в зв'язку з цим відвідуванням буде виявлено, що тут перебувають неоформлені працівники, то відповідно до цього буде складено акт інспекційного відвідування і винесено припис. Якщо вони з ним погоджуються, підписують, буде винесена постанова про накладення штрафу. Їм вручено. Звичайно, вони можуть сплачувати відразу, а можуть звертатися з оскарженням до суду. Для нас не є головною метою, щоб винести штраф роботодавцю. Саме головне, щоб він оформлював своїх працівників, відповідно сплачував за них внески. Таку інформаційно-роз'яснювальну роботу група за участю працівників Державної податкової служби, Пенсійного фонду та управління Держпраці області проводять з 5 вересня. З 5 жовтня розпочнуться перевірки. Штраф за одного неоформленого працівника – 30 мінімальних зарплат, тобто майже 112 тисяч гривень. Ті ж, хто отримує зарплату в конверті, можуть залишитися без пенсії. Офіційно ця заробітна плата виплачується не буде. Ніде немає відображена ні в яких фондах, ніде немає ні податкової звітності, ні пенсійної. Зрозуміло, що коли людина доживе до того пенсійного віку, коли необхідно їй буде звертатися за призначення пенсії, вона не буде мати необхідного страхового стажу. І це сам перед людина повинна бути зацікавлена сама. З 1 січня 2018 року для призначення пенсії необхідно мати 25 років страхового стажу. На сьогоднішній день вже є такі люди, яким цього стажу не вистачає. А як часто такі рейди здійснюються і стосовно області? Чи так само там вони відбуваються? Ну, якщо дозволите, то я трошки поправлю вас. Це не рейди. Це відбувається інформаційно-роз'яснювальна кампанія. Зараз триває, зокрема, активна фаза її, скажімо так, оскільки відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від 5 вересня цього року і до 5 жовтня триває інформаційно-роз'яснювальна робота. Ну, суть цього розпорядження, взагалі, всієї цієї роботи, яка проводиться зараз безпосередньо з виходом до роботодавців, до працівників, зводиться до того, щоб довести до відома як працівника, так і роботодавця, що використання неоформленої праці взагалі є неприпустимим і можлива відповідальність, в першу чергу, роботодавця, фінансові санкції за порушення цього порядку. Це зрозуміло. Але така роз'яснювальна робота триває тільки впродовж цього місяця чи і раніше? Ця робота постійно триває. Ну, можу сказати вам, що впродовж 9 місяців цього року проведено 1120 відвідувань роботодавців і роз'яснено і працівниками, і роботодавцям їхні права щодо оформлення трудових відносин тільки управлінням Держпраці. Крім того, таку роботу проводять органи місцевого самоврядування. По кількості це, я думаю, що орієнтовно так само буде. І проводиться інформаційно-роз'яснена робота в плані того, що видаються плакати, інформаційні матеріали і так далі. Тобто ці заходи, вони зовсім не тягнуть і не можуть, в принципі, потягнути якусь відповідальність роботодавця. Це, в першу чергу, доведення до відома інформації і так далі. А як реагують працівники, от наймані працівники, на пропозиції представників Держпраці вийти з тіні і захищають своїх роботодавців? Ну, скажу, що ситуація неоднозначна і по-різному. В людей є різна мотивація. Трапляються випадки, коли, наприклад, особисто я був присутній в ході інспекційного відвідування швейне виробництво. Було, ну, скажу, забігаючи наперед, що було в ході цього заходу виявлено неоформлених працівників, і деякі з цих працівників якраз були пенсійного віку і сказали, що їм, в принципі, не дуже то й вигідно показувати своє офіційне працевлаштування.
формування, виходячи з того там законодавчих норм, які є. Ну, на цю ситуацію якимось чином вплинути ми не можемо щодо зміни законодавства, але довести до відома і попередити роботодавця, все одно відповідальність він буде нести за це. І навіть є, от по цьому конкретному випадку, є підтверджено рішенням суду першої інстанції вже факт того, що дійсно управління Держпраці правильно застосувало цю санкцію і матеріали відповідають чинному законодавству. Наведемо одну з переваг, яку офіційно правильно оформлений працівник отримає в разі виникнення проблем із працездатністю. Працівник, що має трудовий договір у разі тимчасової непрацездатності до відновлення працездатності або встановлення інвалідності, отримує 7 800 гривень. Одноразова допомога в разі стійкої втрати професійної працездатності – 10 200. Одноразова допомога сім'ї в разі смерті потерпілого – 137 200 гривень. Неоформлений працівник не отримує жодних із названих виплат. Пане Віталію, думаю, ви доповните перелік переваг офіційної зайнятості. Ну, звичайно, для працівника це, як ми вже згадували... Окрім згаданого. Так, так, він, працівник має право на заробітну плату, тобто є гарантія того, якщо він офіційно працевлаштований, що він свою зароблену заробітну плату отримає. Також це оплата листків тимчасової непрацездатності. У випадку настання нещасного випадку це отримання всіх допомог від держави по соціальному страхуванню і... Також при офіційному працевлаштуванні це, звичайно, працівник має на всі гарантії, які передбачені трудовим законодавством. Тобто відпустка, дні відпочинку, святкові дні і так далі. Коли він офіційно не працевлаштований, він, ну, в принципі, і не зможе вимагати в роботодавця цих гарантій, які на нього поширюються і повинні поширюватися. Скажіть, будь ласка, скількох неоформлених працівників виявили в цьому році і в яких сферах найбільше? Ну, хочу сказати, що дійсно, в принципі, майже в всіх сферах і траплялися такі випадки. Хочу сказати, що, на жаль, трапляються такі випадки навіть в органах місцевого самоврядування, тобто ті, які фінансуються там з бюджету, трапляються випадки саме підміни трудових відносин цивільно-правовими договорами і так далі. Взагалом, з початку року це 560 осіб, відносно яких встановлено працівників, фактично, які працювали без офіційного працевлаштування тільки в ході контрольних заходів. Крім контрольних, ми ще проводимо моніторингові відвідування роботодавців з метою, знову ж таки, роз'яснення їм законодавства. Там кількість набагато більша, там декілька тисяч. Ну, просто ми їх офіційно не документуємо, але ще проводимо, фіксуємо ці факти, що вони є, і роботодавці здебільшого прислухаються і оформляють трудові відносини вже без контрольного заходу. Тобто, ну, якщо роботодавець оформить людину, платить їй мінімальну заробітну, ну, не нижче мінімальної заробітної плати, знову ж таки, і своєчасно виплачує заробітну плату, то йому можна не переживати за те, що буде якась значна фінансова санкція або взагалі санкція, оскільки немає за що притягати тоді роботодавця до відповідальності. Усе ж скільки винесено постанов про штрафи і на яку суму в цьому році? Ну, в цьому році з питань оформлення трудових відносин по тих порушеннях, які виявили, це було 22 постанови про накладення фінансових санкцій. І загальна сума – це 8 мільйонів 106 тисяч 300 гривень. Тобто це сумарно по всіх роботодавцях. Ну, знову ж таки, доповню, ви згадували, в яких сферах. Хочу сказати, що це в першу чергу торгівля, сфера обслуговування, готелі, ресторани, сільське господарство і промисловість. Ну, якщо ми говоримо, наприклад, місто Хмельницький, це швейне виробництво, може бути виробництво іншого характеру. От якраз 9 вересня, отамі днями, говорили про легалізацію праці у швейній галузі. Її штрафами, і ви про це згадували, також не оминаєте. Член правління обласної ліги роботодавців легкої промисловості Валерій Бабій тоді висловив свою думку, що високі штрафи загрожують закриттям для невеликих підприємств або таких, які тільки почали роботу. Пригадаємо.
Ну, такий штраф взагалі, якщо випишуть підприємцю, то він просто закриється. Ну, в той же час він буде закриватися, ну, ніхто з цих швейних підприємців не зможе потягнути. У нас є підприємці, які великі підприємства, ті платять, є середні, є мілкі. Тобто треба розуміти, які. Є такі, що тільки почали свою діяльність, то вони там по пару людей мають... І взагалі їм дуже тяжко там теж світло мати там оплачувати і так далі. І приймати замовлення, і ну дуже тяжко. Тому якби на є такі підприємці до 5 людей, їм дуже тяжко. Можливо, там якийсь відсоток більше неоформлених. Ті, що більш-менш середні, вони вже майже зараз легалізуються. І я думаю, що якийсь певний час пройде і взагалі всі. Ну, це просто а от за вашими оцінками, яка частина швейників на сьогодні працює поза легальним сектором? Може, в відсотковому відношенні? Не можу так однозначно сказати, але то, що було десь півроку назад, це може бути одна цифра. А то, що є на сьогоднішній день, ну, я думаю, що ну, відсотків, можливо, 30-40 неоформлених. Пане Віталію, із досвіду управління Держпраці, роботодавці активніше оформлюють працівників після роз'яснювальних візитів чи після того, як сплатять штрафи? Ну, скажу, що по-різному, але здебільшого роботодавці прислухаються до тих порад. Крім того формату роботи відвідування інформаційно-роз'яснювальної роботи, є ще робочі групи по легалізації при міськвиконкомах і так далі. Представники управління Держпраці, органів місцевого самоврядування, фіскальної служби і пенсійного приймають в цьому участь. І ця робота дозволяє значно більше оформити людей і довести до відома роботодавців, щоб оформляли людей і дає свій результат. Але хочу сказати про санкції. Вони застосовуються до тих роботодавців, які не дослухаються до порад як інспекторів праці, так і органів місцевого самоврядування. Тільки в крайньому випадку, тоді, коли роботодавець або відмовляється, або тривалий проміжок часу все одно не оформляє. Наприклад, проводиться відвідування, і потім роботодавець знову ж таки не оформляє працівника, тільки тоді буде нести відповідальність. А оштрафовані роботодавці оскаржують штрафи? Звичайно, є такі випадки, але скажу, що в цілому судова практика саме щодо питань оформлення трудових відносин ну, на користь підтвердження правомірності дій управління Держпраці по проведенню контрольних заходів. Частіше добровільно чи примусово сплачують штрафи? І от цього року на яку суму сплатили? Ну, ситуація така, що в роботодавця після винесення постанови про накладення на нього фінансової санкції є місяць, тобто 30 календарних днів на добровільну сплату цього штрафу. І от з початку року, впродовж 9 місяців цього року, роботодавцями вже сплачено на суму 2 мільйони 100 тисяч гривень фінансових санкцій саме добровільно вже після, тобто роботодавець визнав, що дійсно було недопущене порушення, поповнив державний бюджет і після цього вже не порушує законодавство. Але є випадки такі, коли роботодавець або оскаржує в суді, і це може бути розтягнуто по часі, і тоді матеріали надсилаються в Державну виконавчу службу і до примусового виконання вже. І ті, хто сплатив уже штрафи цього року, вони продовжують працювати? Скажу так, що був в нас випадок, той випадок, що я дійсно знаю, коли невеликий магазин був, там використовувалась праця двох неоформлених працівників. Дійсно була фінансова санкція, і після цього цей магазин був, ну, закрився, скажімо так. Але ну, масового такого явища ну, не спостерігається, роботодавці продовжують працювати і далі. Тобто, ну, сказати, що це якось негативно або там впливає на те, що підприємці масово закриваються після того, як до них будуть застосовані санкції, такого сказати не можна. Дякую вам, пане Віталію. Дякую вам, шановні, за увагу. Ми говорили сьогодні про детінізацію зайнятості. Уже завтра у цій же порі чекатиму вас із новою темою. Нехай щастить!